Тривожна валіза має бути напоготові. Якщо виникне надзвичайна ситуація, у вас просто не буде часу швидко зібрати необхідні речі. Що має бути в тривожній валізі, чернігівці більш-менш знають. Во-первых, туалетні принадлежності, там смінне бельё, одежду первой необходимости, сухарі, консерви, чашку, ложку. Ну і, наверное, там мило, вот такое. Документы, вещи первой необходимости, медикаменты, продукты харчевания на первое время. Отдельно у меня такая коробочка есть, тревожный чемоданчик называется. Там паспорта лежат, все справки, все остальное. Только раз в руку и вниз. Ну а там засобы гигиены, ежа, какая-то вода? Нет, ну если это все будешь тащить, все равно ж перед смертью не надышишься. Так что главное документы. Вы видите, здесь без документов ничего не сделаешь. Хоча чернігівці і знають, що покласти у тривожну валізу, все ж збирати її не поспішають. Ми нічого не збирали. Ми віримо, що все буде добре. Люди, наше правительство договориться і все буде нормально. І війна к нам не прийде. Віра – це добре, кажуть рятувальники, але тривожну валізу про всяк випадок скласти таки радять. Для цього найбільш зручно використовувати рюкзак. Але якщо такого немає, підійде звичайна сумка. Найперше, що треба покласти в тривожну валізу – це документи та гроші. Потім попіклуйтесь про аптечку. Серед медичних препаратів, які обов'язково треба взяти з собою – це бинт, вата, йод, жгут, препарати антибактеріальні та жарознижувальні, а також ті ліки, які людина приймає зазвичай. У валізі мають бути кілька комплектів змінної натільної білизни та, по можливості, одяг за сезоном. Також важливо взяти з собою запас продуктів та води на кілька діб. Перевагу віддавайте продуктам, які не псуються швидко. Далі складаємо речі, які радять взяти з собою рятувальники. Це ліхтарик та радіоприймач із запасними батарейками, голки з нитками, карту місцевості, годинник та компас. Стане у пригоді багатофункціональний інструмент. Приблизно ось такий. Тут, окрім ножа, є викрутка, відкривачка, ножиці, пилка. Візьміть з собою посуд. Бажано металевий. Також, якщо є палатка або гумовий килим, якщо таких немає, то можуть знадобитися пакети для сміття ємністю десь 120 літрів, щоб їх потім можна було розрізати і використовувати для створення якогось укриття, шалашу. Рятувальники радять на тривожну валізу нашити бірки з ім'ям, прізвищем, адресою проживання та місця слідування. І це ж має бути на валізах та одязі дітей.